Доброго вечора. Це програма Prime Аналітики. Я її ведучий Руслан Кацаба. Цієї години зі мною в студії політичний експерт Світлана Кушнір. Добрий вечір всім. Та економіст Олексій Кузь. Добрий вечір. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Закон про особливий статус Донбасу продовжили на один рік. Правоохоронці затримали підозрюваних у вбивстві журналіста Павла Шеремета. Свободівців, що били зі «Слугою народу», за ринок землі затримали. Поліція затримала підозрюваних у справі вбивства журналіста Павла Шеремета. Один з них – колишній учасник бойових дій Андрій Антоненко. Журналісти встигли записати короткий коментар бійця перед затриманням. Скажіть, власне, про день вбивства, чи ви пам'ятаєте? Я не прошу. Що я можу пам'ятати? Ну, загалом, чи були в Києві, чи не були? Я не пам'ятаю, були в Києві чи ні. Це так, ну, важко сказати. Це я навіть не знаю, коли, ну, не пам'ятаю, що це сталося. Так, я подіваюся. Нагадаю, журналіст Павло Шеремет загинув від вибуху 20 липня 2016 року. Вибухівку підклали в автомобіль чоловіка. Зараз триває брифінг глави Міністерства внутрішніх справ Арсена Авакова та начальника кримінальної поліції Євгена Коваля. Поки що відомо, окрім Андрія Антоненка, підозрює ще 4 осіб. Медсестру Яну Дугарь, лікаря та волонтера Юлію Кузьменко, добровольців Владислава та Інну Грищенків. Подробиці справи повідомимо в наступних випусках. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отож, почнемо обговорення. Пані Світлано, воно все так закрутилося і пришвидшилося відразу після арешту Бучі і потім його дружини Пуми, позивний Пума. Дається півтора чи два місяці тому. Так, так, так. Власне, зараз на поліції дає брифінг, виявляється, весь цей час вони фіксували їхні переговори і на телефон. Я так зрозумів, що це був спеціальний телефон, який йому буцімто дали можливість користуватися в камері СІЗО. Ви знаєте, досить дивно виглядає ситуація. З іншого боку, може і на краще, що розслідування раптом так стартонуло через... 3 роки, більше ніж 3 роки після смерті Шеремета. Тому що взагалі-то по гарячим слідам намагаються і факти зібрати, і якісь докази. І тоді в зоні тої соти, начебто тоді нам говорили, відслідкували там близько 3000 чи щось там таке людей, їх переговори, і всі, і начебто все знали. У мене завжди в таких ситуаціях, в таких складних і резонансних справах питання, особливо якщо вони відкладаються на потім, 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 а потім достаються в дуже правильний момент. Ви знаєте, що 31 грудня спливає термін, ну, скажімо так, випробовольний термін для частини Кабміну, тої частини Кабміну, яка залишилася від попереднього уряду Гройсмана. І там серед цих міністрів є і міністр внутрішніх справ. Можливо, це і є показовою справою ефективності діяльності міністерства. Дякуємо, пане Олексію. Перед тим, до речі, як надати вам слово, я, власне, від себе хотів би додати, що якраз мене буквально 2 дні перед тим, 3 дні, як мене випустили з камери, мене оправдали прямо в залі суду, мене з Івано-Франківський СІЗО, і потім, коли я влаштувався на роботу на 17-й канал, зараз я тільки єдиний, хто наповнює YouTube-канал 17-го каналу, і, власне, 17-й канал був першою журналістською групою, яка зняла оце, що після вибуху. І я пригадую, який це був жахіття, коли навіть прибиральницю 17-го каналу викликали на допити. Хоч ми всі прекрасно розуміли, що це все велика гра. Це, по суті, оті всі намагання поліції перекинути на СБУ, а СБУ на поліцію, це, знаєте, споконвічна їхня ворожнеча. І зараз, коли виявляється, ну, ми знаємо, що частина навіть, грубо кажучи, добробатівців, вони були, якби, під впливом більше військової контррозвідки, СБУ, а, скажімо, були інші підрозділи, такі, як, наприклад, там, Гарпун, Азов, які були під впливом Азову, тобто Авакова, ну, скажімо так, МВС. І зараз я вам надам слово, але у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка. Це Ігор, турбую вас.
Бо я вже не можу сьогодні дивитися те, що говорять по телевізору вже. Чому? Турбує те, що очередне шоу це показують цим затриманням очередне, забуваючи, що людям пишуть тарифи, пенсії, зарплати, опять відволікання до уваги на зальних проблемах і нагальні є у людей, опять цирку це устраюють. Ви подивіться, скільки, то ми не один сидимо, тут плюються всі вже. То очередна клоунада, яка постійно тут відбувається. Дякую вам. Я думаю, що люди до мене нічого не розуміють. Дякую вам. Ну, справа тим, що для нас це дуже важливо, бо тому що це було показове вбивство. Вбивство для того, щоб залякати інших журналістів. І як журналіст я мушу цю тему, власне, ну, не то, що педалювати, а, скажімо так, актуалізувати. Отож, пане Олексію, ваша точка зору, це війна між СБУ і поліцією? Чи... Чесно говоря, я бы не представлял это, как, знаете, борьбу там мушкетеров и гвардейцев кардинала, да, то есть как бы СБУ против МВД. Я думаю, что, скорее всего, здесь и сыграла свою роль перезагрузка политической системы, потому что, несмотря на то, что мы как бы критикуем Зеленского, что он делает недостаточные шаги по как бы изменению самой политической системы, но, тем не менее, определенная встряска внутри этой системы произошла. Вот самое главное, ушли вот инструменты такой, я бы сказал, гибридной внутренней политики, когда, вот вы помните, происходила такая своеобразная путинизация, да, то есть любое преступление в Украине, оно как бы сразу приписывалось каким-то мифическим агентам руке Москвы и так далее. И вот сейчас мы видим, что вот постепенно фактор вот этой путинизации любого события в Украине, он как бы перестает использоваться властью. И, соответственно, начинает искать реальные источники и реальных заказчиков тех преступлений, которые были. Поэтому я думаю, что, вот, к сожалению, у нас до сих пор в Украине, несмотря на то, что мы прошли там через несколько майданов, постоянно идет трансформация гражданского общества, но у нас еще очень сильное ручное управление в государстве, и вот эта пресловутая политическая воля, она еще, как раз, она еще, к сожалению, формирует системную политику. То есть у нас нет вот этих, знаете, институциональных механизмов сдерживания противовесов, как в развитых демократических странах. У нас это пресловутая политическая воля, которая она может либо скрывать те или иные преступления, либо наоборот давать им ход. Но пока мы видим, что определенный запрос со стороны власти, которую она дала правоохранительным структурам, есть на то, чтобы какие-то подвижки в расследовании все-таки были. Дякую, у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера, вы в эфире. Добрый вечер, студия. Будь ласка. Мне такое ощущение, что в нашей Украине порублено, понимаете? Ну что это такое? Небесная сотня уже не небесная. И такое творится, что мне кажется, что это делают специально мутную водичку, чтобы мне было легко рыбку ловить. Дело в том, что Януковичу когда-то предлагали носить памятники. И так он как ответил, что памятники, какие бы они ни были, это барыги нашей страны. Чьи бы они ни были. Если мы шли сам, мы покатимся в пропасть. Так оно и получается, и шпадники типа соседей, мы в пропасть, в безлость, война между собой, армия воюет против народа или воевала. Вообще, даже депутаты и те становятся преступниками. Геноцид взяли, форму закона приобрели против пенсионеров. Это раз. Прячут преступников, преступления никогда отказываются ТСК по адресу проводить. И же статья есть, что это где преступники. Если это, ну, расследование при этих преступников, то они сами преступники. Так у нас уже Верховная Рада получается преступники. Дякуємо. Питання вас, суть питання вашого. Ну, скоріш за все. Дякуємо. Да. Я відкоментую і попереднього дозвонююча, і цього другого. Зрозуміло, що для дуже багатьох наших громадян найактуальнішими питаннями є питання їх сьогодення і виживання. Не життя, не насолодженням життям і щасливим життям, а саме виживання. Тому для них актуальним є тарифи, ціни на ліки, на продукти харчування, можливість для їхніх дітей і онуків працевлаштуватися. Але давайте не забувати, що наша так звана політеліта, вона зайнята іншими речами. Вони вже свої базові потреби закрили, причому на декілька поколінь вперед. І тому вони займаються, вони як хижаки, вони між собою весь час горгують і конкурують. Давайте не забувати, що на цьому тижні не лише ми побачили затримання колишніх учасників АТО, ООС і Добробатів, але і закриття гучного такого непримиримого сайту миротворець, на якому якраз ви теж
Та не закрили, виявляється. Ні, вони сказали, я один з перших миротворців вийшов, там дуже порядна компанія, але про те, що... Ні, він скоро припинить своє існування, і я думаю, що якраз тут на вагу, на важелях, як завжди, буде те, від чого ми відмовилися досить давно. Право і сила закону і революційна доцільність. У нас декілька років йде управління у стилі революційної доцільності. Те, що сьогодні вигідно правлячій еліті, вони приймають і закони, про які ви говорите, які фактично обмежують наших громадян і роблять їх ще більшими, бідними і нижчими. З іншого боку, якби ми входили просто в законне, в зелене, як я говорю, в зелений коридор законності, конституційних прав і обов'язків громадянина, можливо, порядку би і такої ситуації, які зараз є, не було б. До того ж, давайте не забувати, що там з Шереметом ще така історія, і ще був один слід, бо він був одним із авторів і сайту «Білоруський партизан». Так от, там могли бути ще замовники, якщо ми говоримо, що це все-таки замовне вбивство, як нам поки що дають цю версію, поки що версію. Можливо, ще й замовники були і зовнішні. Ми цього не знаємо. Я до чого веду? Справа тим, що можна шукати слід, російський слід, білоруський слід, американський слід. Але ми ж прекрасно з вами усвідомлюємо, що так, як ви говорите про те, що там людей хвилює там соціалка, і, до речі, дозвонюючи теж про те говорить. Вже, да, але вже. Це безпека громадян. Коли на вулиці людина йде спокійно, ви прогулюєтесь там з внучкою, і тут поряд вибухає автомобіль. І тут може постраждати, не дай Бог, просто мирна людина. А це може бути не тільки бандитські розборки, як ми подивилися, політичні розборки. І більше того, ви пригадайте, я, до речі, до двох, і прошу пригадати, я не Шеремет, показово, так? Да. Слід, атошники. Далі, хто там? Воронінков, да. Теж атошник. Потім ця Катерина Гандзюк, теж атошники. Потім цей Тимур... Цей чеченський, що підірвали машині, да. Теж атошники. Аміна Куєва теж один з них був, що атошники. Ну, давайте говорити про те, що атошники, повертаючись, не маючи можливості бути соціалізованими, стають легкою здобичю бандитських угрупувань. І просто йдуть за тими, хто дає гроші, виконують замовлення. Навіть дітей вбивають, снайпера, вже трирічну дитинку вбили. Це теж з правого сектору. Ну, кажуть, вони не з правого сектору, десь він там цього. Одним словом, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Доброго вечора. Я зараз дивлюся вашу програму. Таке питання в мене до вас. Будь ласка. Дивлюся і дуже. Чому ми не можемо підтримати людину? Яку людину підтримати? Ну, наприклад, Зеленського, да, президента Зеленського. Ми тільки його ганимо. Ну ми ж 73% ми його вибрали, а ми всі його ганимо. Гаразд, давайте таким чином. Ми критикуємо, наприклад, ми журналісти зобов'язані критикувати владу. Не знаю, чи це законодавча влада, чи виконавча, чи судова влада. І владу, і опозицію. Владу, і опозицію. Ми для того є. Ми пси, ми четверта влада, на журналісті називають. В нас хвалять владу, прийнято хвалити владу або, перепрошую, або прес-службі. Ну, у нас взагалі просто, к сожалению... Вот многие люди воспринимают вот критику, они воспринимают как палки в колеса, раскачивание лодки и так далее. На самом деле, если мы посмотрим европейские страны, Америку, там чехвостят президента еще посильнее, чем у нас. То есть там только попадись на язык прессе или там экспертам, они маленькую деталь они будут обсуждать. И это как раз... Считается... Мы влаге помогаем стать частичнее. Да, и это считается хорошо. Почему? Потому что никогда еще критическое мышление не приводило к каким-то плохим результатам. Наоборот, отсутствие критического мышления в обществе приводило к тупиковым вариантом развития и к ошибкам. Потому что если нет критического дискурса в обществе, если нет критики, если нет обсуждения, дискуссий, это фактически идет, приводит к вырождению просто как бы управленческой вертикали, когда никто не критикует, как бы это чувство как бы непогрешимости и безнаказанности. Поэтому как раз наоборот, я считаю, что у нас еще недостаточно критикует власть. Недостаточно. Так, выходит так, что я как нещадно критиковал, скажем, Порошенко, він би ще мені був ящик шампанського виставити. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора.
Фірмалися. Прошу дуже. Наговорилися. Я просто завершу свою точку зору. І виходить так, що я не даю їм спаскудитися, і вони їх нещадно критикують, і вони мені мають оставляти мого речі. Якщо Порошенко прислушався, може бути, навіть і залишився б на другий срок. От якраз і проблема наших політиків, то, що вони сприймають цю критику як попитку помішати їм в чому-то. А в чому общество може помішати політикам? От критика, на самом деле, це вираження, як би, запроси общества на ті чи інші, як би, змінення, реформи. Це реакція общества на дії влади. Якщо, допустим, це як взаємовідносини пацієнта і врача. Да? Тобто, якщо, допустим, пацієнт буде все время мовчати, то врач никогда не узнает, как его лечить. Точно так же общество и государство. Если общество будет молчать, то государство фактически никогда не будет иметь этого обратного отклика. Оно не будет понимать вообще, как проходят реформы, в чем проблемы, что нужно изменить. Пан Олексій, я с вами полностью погоджуюся, але ми повинні зважити, що ми, українці, знаєте, чи правообережні, чи лівообережні. Ми, знаєте, обрали, ну як обрали, ми вже знаємо, або купились на якісь там сітілайти, бікборди, або взагалі продали свій голос, там, грубо кажучи, чи за гречку, як то кажуть, там, чи за 1000 гривень. Ми обрали і, знаєте, здихалися, все, ми вже на це не реагуємо. Нехай собі роблять, що хочуть. А, власне, активні громадяни, вони повинні, бодай, хоча б пам'ятати приблизно, що обіцяв політик чи політична сила. І таким чином, ну, хіба ні, пані Світлана, чому? Може, якраз подібне обирає подібне, і тому ми так погано живемо? Психологічно, соціальні психологи, які працюють з великими масами, говорять, що психологічно наше суспільство дитинне, але воно через кров на Майдані перейшло в підлітковий стан. Саме тому підлітки хочуть, як завжди, вони максималісти, вони хочуть всього і одразу. Ти перехідний вік, з дитячого в телячий. Ну, то можна і так. Да, вони хочуть, щоб ось вони обрали, да, пам'ятаєте, однотурові вибори Порошенка, говорили, він уже мільярдер, він красти не буде, і взагалі він же ж був на Майдані, і ми точно знаємо, що він буде відновлювати Україну. Да? Згадаємо, за що критикували точно так же месію, бачили в Ющенка месію, да? За те, що він оточив себе любими друзями і перестав контролювати процеси. За що критикували Порошенко? Теж за любих друзів, за кононенків, пані Світлана, ну трохи не так, адже ні. Просто виходить так, що цей любий друзь, чи любі друзі, вони просто з одної влади на іншу, вони так, як, знаєте, як пиявки. Той самий, наприклад, і Порошенко, чи Тимошенко, вони перекочували спочатку, навіть Порошенко, наприклад, він спочатку був один з засновників партії там, регіонів. Ні, спочатку соціал-демократи О. СДПО. СДПО. Да. Потім партія регіонів. Потім, пригадуєте, любий друзь. Ну, тобто, він був голова РНБО при Ющенку. Потім... Руслане, і всі наші глядачі, запам'ятайте, люди, які роблять в Україні бізнес, завжди будуть з владою. Тому не дивуйтеся, що спочатку вони були з Медведчуком, потім вони... Бо це була тоді влада. Це був голова адміністрації президента Кучми. Потім вони були з Ющенком, потім вони були Януковичем. З Януковичем, потім вони були з Тимошенко, потім вони самі ставили президентами. А зараз більша половина уряду – це теж порошенківські? От, однозначно. Тому бізнес завжди буде тяжіти до співпраці з владою. Але ситуація у нас кардинально погана в чому? Якщо будемо порівнювати зараз Російську Федерацію, в Росії влада призначає когось мільйонерам чи мільярдерам і контролює цей процес. В Україні навпаки. Бізнес, а він дуже часто, якщо ми подивимося коріння і як він набувався, той бізнес, абсолютно криміналізований. Підождіть, у нас бізнес, об'єднуючись, висуває того, кого має полюбити народ і зробити президентом. А далі все, зв'язка з народом забувається на 5 років і починають набивати дякую, кармани. Я дякую, але мені от здається, чомусь мені здається, що той варіант, я не маю там жодних там симпатій до Путіна, але мені здається, що той варіант, який казати в сусідній Росії, коли призначають і з нього вимагають, він набагато краще, ніж коли в нас депутати виявляються депутати не народні депутати, а депутати якогось слуги, якогось олігарха. Зараз я вам надам слово, а в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Боже,
Ну, що таке? Пробуйте, дозвоніться, і Бог вам поможе. Будь ласка. У нас просто, коли ми аналізуємо, чому у нас саме відбувається таким образом формування влади і зращування влади великого бізнесу, ми не замічаємо дуже важливі как бы, деталі. Точніше, навіть це не деталі, це как бы, концептуальна така річ. Це модель нашої економіки і модель нашої системи государственного управління. Тобто, якщо посмотреть з точки зрения системи, це рентна, корупційна, сырьова модель економіки. Сырьевая, понятно, потому что мы... Питание, если да. Можно так некорректно в лоб. Та, как пані Світлана сказала, если, скажем, выбирать две модели. Скажем так, украинскую модель, где олигарх призначает президента, или российскую модель, где президент призначает олигарха? Я думаю, что и та модель, она токсична. Я просто да. Как бы закончу свою мысль. Так вот, на самом деле, вот рентная коррупционная модель экономики. В чем ее суть? Это в том, что с помощью инфраструктурных систем, там, с помощью контроля над ключевыми отраслями экономики собираются вот эти коррупционные ренты. Они собираются на вершине этой властной пирамиды. И потом перераспределяются там... С вашего дозволу, я вас перерву, у нас телефонный звоночек. Доброго вечера. Будь ласка, в ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, хто ви, звідки ви? Питання. Я питання таке. Донецька область, внимательно смотрю вот это все, что происходит по поводу убийства Шеремета и показывает. Мне кажется, эта заготовка была заранее выполнена. И сегодня показывает ее уже, как вроде сейчас это все закончилось. И согласен с рядом вашей коллегой, которая говорит, экономические вопросы, которые сегодня важнее для народа, снимают вот эти все показухи, которые сегодня выполнены. И я думаю, что в дальнейшем будет идти после этого раскрытия, покажут нам еще не одно раскрытие, которое произошло в Украине. Дякую. Скажите, пожалуйста, вы из какой частины звоните Донецкой области? Підконтрольний українській владі чи не підконтрольний? Поговорили. Будь ласка, якщо коротко продовжить і переходимо далі. Да, так от, без змінення цієї моделі, то есть, если мы не перестанем, скажем так, наша система не перестанет собирать эти коррупционные ренты на вершине этой правовластной пирамиды, ничего не изменится. То есть все равно будут приходить люди, которые будут работать в рамках этой системы, и они ничего не смогут изменить. Потому что они все равно будут находиться, это, знаете, как потоковая экономика. Кто сидит на потоке, кто ее перераспределяет, тот фактически и контролирует. Естественно, там можно применять и детекторы лжи, садить самых честных людей. Но если система, она будет перемалывать как бы любую политическую элиту. Я колись пригадую, колись такий був ще за часів Радянського Союзу, був такий анекдот, коли сантехніка посадили на 15 років. Чому? Бо він прийшов ремонтувати в райком Компартії і сказав, треба всю систему міняти. Хоч він сказав, що дуже логічна річ. Я хочу повернутися до питання одного з наших слухачів стосовно того, що ми критикуємо Зеленського. Дивіться, не питання один раз зламати систему, систему хакнути, як вони люблять говорити. Питання в тому, що коли ти її один раз зламав, війти в неї і навчитися нею управляти. І управляти ефективніше, ніж твої попередники. Те, що ми бачимо, ті люди, яких до себе наблизив Зеленський, вони не є тою елітою, на яку сподівалася більша частина громадян України. І ми бачимо це по викривальних, як тепер ми всі знаємо, моментах минулого і народних обранців, і міністрів, і призначенців на посади облдержадміністрацій. Тому ну, є велике питання, чому Зеленський цим людям більше довіряє, тим часом ігноруючи людей, які дійсно могли би прийти на посади і працювати. По поводу перезагрузки системи, от дуже цікаво. Якщо дуже коротко, вона ще переходить до наступного, будь ласка, коротко. Да, ну буквально пару слов. На самом деле у нас така перезагрузка системи, хто смотрел фільм «Матриця», тот пойме, о чому йде річ. Тобто, коли, знаєте, будь-яка система, вона доходить до піка свого розвитку, і в цей момент вона становиться найбільш уязвимою. Да? Вспомнім, як би, найбільше могущество Януковича, вона якраз совпала із моментом його падіння. І от якраз от цей архітектор, який наблюдає за цією системою, він якраз і перезагружає її періодично для того, щоб система на самом деле сохранилась. Эти люди, которые там, как в фильме, там, штурмуют Зион, там, они думают, что они борются с системой, на самом деле они являются участниками этой следующей перезагрузки, и система опять возобновляет свои Але функции. Але мені, після, от ви нагадали фільм «Матриця», власне, я теж з вами повністю погоджусь, але мені чомусь більше для цієї ситуації нагадується та ситуація, яку от, ледь доторкнулася пані Світлана,
Це фільм «Вбити дракона», коли лицар, який вбиває дракона, неминуче сам перетворюється в дракона, але при тому всьому завдяки, власне, тим людям, які шанують тільки драконів. А це почти та ж філософія, на самом-то деле. Тут противоречі, як би... Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Свободівці Олексію Кайду та Олега Куцина за бійку зі слугою народу Андрієм Буданцем затримали правоохоронці. Відео процесу опублікував Олег Тягнебок. До Олексія Кайди прийшли о 5-й ранку. Спочатку він з дружиною вимагали, аби правоохоронці проводили затримання за місцем його реєстрації. Потім просив дочекатися адвоката. Що ви зайшли до хати? Ручки! Що таке робить? Хлопці! Сьогодні силою затримання проводиться! Сьогодні силою затримання... Дайте людині вдітися, ви що? Почекайте, дайте людині, щоб людина вділася, скористалась правовою допомогою. Правова допомога буде надана. Дайте людині вдітися. Ми що, не добровільно відкрили двері? Чи ми якийсь тест чого причинимо? Скажіть, будь ласка. Заберіть на ручки. Ми не закриваємо дверей. Ми зачинимо опером. Та не ламай руку. Ну нащо, як людина вдінеться? Як людина вдінеться? Отак вийду. Ні, зараз. То дайте хай вдінеться, ну що ви? Дайте, будь ласка. Він один, ну що? Нагадаю, напередодні на засіданні Комітету Верховної Ради з питань аграрної політики, де мали розглянути 4000 поправок до закону про ринок землі, активісти «Свободи» побилися із «Слугою народу» Андрієм Богданцем. Поліція відкрила кримінальне провадження. Побитий депутат Андрій Богданець звернувся до лікарні з підозрою на струс мозку. Провести засідання аграрного комітету у п'ятницю в закритому режимі запропонував депутат від «Слуги народу» Артем Чорноморо. Каже, щоб не допустити емоційних проявів при обговоренні гострого питання. Таке рішення обурили членів комітету від опозиції. «Слуг народу» звинувачують у порушенні регламенту. Сьогоднішнє засідання відбувалося в порушення регламенту. Більше того, на цьому засіданні, яке по суті є нелегітимне, було ухвалено рішення про проведення наступного засідання завтра о 8-й ранку вже в закритому режимі. Крім того, комітет і керівництво комітету так і не поінформували, а як же ж вони бачать розгляд тих поправок, які є до даного закону, а їх більше 4,5 тисяч. Те, що намагалися зробити на комітеті, переламати через коліно і проштовхнути любим способом, з порушенням регламенту, процедури, законів, про комітети, зокрема, протягнути цей закон через комітет з тим, аби ще до Нового року його розглянути і зробити вигляд, що всіх поправок не існує. Ми бачимо, що партія влади кимось дуже простимульована. От хтось дуже на них тисне, щоб вони це зробили якнайшвидше. Це точно не українські фермери, це точно не українські селяни, які в масі своїй не підтримують цей закон. Це транснаціональні компанії і їхні міжнародні куратори, зокрема, Міжнародний валютний фонд. Пані Світлано, дійсно, ми можемо поговорити зараз про те, що це там на догоду МВФ і тому подібне. Але, в принципі, чи допускаєте ви, коли депутати, колишні і чинні, між собою б'ються прямо під куполом Верховної Ради, і таким чином культивують ненависть у самих виборців. Взагалі, як по-вашому, коли семеро на одного? Дивіться, це сталося вчора, і це сталося в річницю приснопам'ятного винесу із-за трибуни Олегом Барною, теж тернополянином, Арсенія Петровича Яценюка. А вчора під комітетом, під дверима аграрного комітету побилися теж тернополяни. До того ж, вони ще всі атовці. До того ж, про Богданця виплила теж не дуже гарна історія стосовно того, що він переховувався в АТО для того, щоб набути статуса учасника бойових дій. І потім це стало пом'якшувальною обставиною для того, щоб він вийшов з-під... Коли там зламав щелепу, так?
Слухайте, яка різниця? Він зламав щелепу людині, він мав за це відповідати. І отримати строк. Він його не отримав саме тому, що суд прийняв до уваги, що в нього є посвідчення учасника бойових дій. Тому я думаю, що там ще є якісь свої особистості моменти. Це перше. По-друге, у нас немає в законодавстві такої статті поки що, ну може вони зараз ще її введуть, коли депутати з недоторканністю побилися з іншими депутатами, теж фактично з недоторканністю. Ну, екс-депутати теж мають певний імунітет. Да? Тому я не бачу в цьому нічого особливого, окрім одного. Виясняти свої позиції можна не кулаками, а словесно, за столом переговорів, компромісів. А якщо якісь є підозри, будь ласка, в них така купа правоохоронних органів. Пані Світлана, я вам дуже вдячний. Я зараз вам надав слово. Закайду. Дивіться, сьогодні, коли його затримували, зробили все, максимально все, для того, щоб процесуально Кайда вийшов з СІЗО. Чому? Тому що не можна затримувати людину в такому стані і не можна це робити, коли поряд є неповнолітня дитина. Саме ці процесуальні дії дадуть йому по КПК вийти з-під... Знаєте, я не хочу нічого проти Кайди говорити, хоч з іншого боку, на останньому ток-шоу, коли мене запросили Великий Львів, він ревів, каже, я не хочу миру, я хочу перемоги. Знаєте, собі сказати, що неважливо, Кайда чи хто, просто наші правоохоронці зробили все, порушили всі процесуальні норми при затриманні людини. Але, якщо навіть так співпало, що вони там всі в основному тернополяни були вчора, то я вам скажу, той самий Кайда у Франківську був смотрящим за забудівельниками, тобто він був радником нашого міського голови на Франківщині. Тобто давайте Руслан, таким чином... там був Леонов, той, який був один із... Але Леонова шукали, не знайшли. Де він, бідний? Де? Я не знаю, де він, його видно було на цих... Може, в Крим до себе, на Батьківщину втік? Він був під час бійки вчора під комітетом. Але і Леонов був одним із учасником справи... Сиротюк взагалі на підписці, Юрко? Справи, я договорю, справи 2015 року, коли під Верховною Радою 31 серпня загинули нацгвардійці. Четверо. І шестеро ще постраждали, мають поранення. Що цим людям сталося? Нічого. Вони сидять? Ні. Чому? Тому що процесуально, знову ж таки, правоохоронці зробили максимально все. Мене таке враження, що вони спеціально це роблять. А ви знаєте, що цих людей неможливо було притягнути до відповідальності. Я не хотів би з вами зараз тут дискутувати, бо тому що наші є гість, але перегляньте, будь ласка, є таке прізвище Строкань, і подивіться, як це. Це просто була війна між СБУ і поліцією. Бо тому що там вийшло так, що цим всім керував агент СБУ, який спеціально провокував. В тому числі Станіслава Краснова, через яку що з вибухівкою, буцімто вони мали там на Кримському перешийку там якісь вертольоти підривати. Тобто це чисто СБУшний агент був. Подивіться, це на... Це було, здається, гарний викривальний матеріал Шарія і багато інших. Пане Олексій, ваша точка зору стосовно того, чи можна бити депутатів один другого і стосовно процесуальних порушень? Ну, я бы хотел вот обратить внимание на такой момент, что депутаты, они же позиционируют себя сегодня как слуги народа. Да? Вот я хотел бы увидеть, как точно так же оперативно милиция действует, допустим, на задержание человека, который побил ну, простого гражданина там на улице. Да? На своем прикладе я скажу, присутність моих двух маленьких детей під час моего арешту никак не повлияло на то, что мне таки дали. Да, то есть сегодня люди могут годами добиваться справедливости, они могут заставлять полицию возбуждать уголовные дела в случае, если им кто-то нанес какие-то телесные повреждения, и полиция вообще практически может никак не реагировать. Она может даже не искать виновного, хотя, ну, допустим, будет точно знать, кто это. Да? А здесь мы видим, что когда дело касается так называемых слуг народа, то реакция более чем оперативная. Но на самом деле хотел бы обратить внимание на то, что как бы вот эта вся драка и вот вся эта ситуация, она могла быть и спровоцирована. Почему? Потому что уже сразу же после драки глава профильного комитета парламента заявил о том, что следующее заседание комитета они будут проходить в закрытом режиме. Боятся? Они... Они хотят отсечь независимых экспертов, которые бы приходили на заседание профильного комитета, высказывались против этой земельной реформы. Они хотят просто отсечь этих людей, чтобы на этих заседаниях комитета сидели ручные эксперты. Я просто хотел еще обратить, как раз согласиться вот, с одним из наших зрителей, который нам звонил. Вот это как раз классический пример вот такой своеобразной дымовой завесы, отвлечения внимания, потому
потому что мы вот сейчас все сидим и тоже втроем обсуждаем не токсичную земельную реформу, которая может нанести колоссальный ущерб стране, обществу, а мы сидим, обсуждаем, как побилось там несколько... До речі, у нас є телефонний дзвіночок, і ми зараз переконаємося, чи людей хвилює, яка тема людей найбільше хвилює. Доброго вечора. Заседание, которое запрос СССР, подземельная реформа, по рынку земли, это не является Брянский конем. Они что-то скрывают, раз они делают заседание закрытым. Что-то скрывать, значит, есть от народа. Как вы считаете? Дякую. Ну, пані Жданно, тобто, виявляється, людей хвилює не те, що депутати почубилися, а все ж таки земельна реформа. Людей обурює, що депутати почубилися, і, і правильно люди говорять, що думають, що там щось будуть скривати. Насправді, слуги народу, до речі, вчора було, була річниця, в 37-му році Іосиф Виссарійович Сталін, побувавши у Великому театрі, сказав сакраментальну фразу, яка стала назвою зараз для правлячої партії, депутат «Слуга народу». Була така річниця вчора. Так от, людей цікавить, чому «Слуги народу» відстоюють не інтереси народу, а інтереси транснаціональних корпорацій. Чому «Слуги народу» відстоюють інтереси не фермера, не українського товаровиробника сільськогосподарської продукції, а великих агрохолдингів. Чого для простого українця немає доступу до дешевих кредитів для того, щоб відкрити своє виробництво на землі або навіть викупити землю? А для великих агрохолдингів дозволяється концентрація земельного банку у 200 тисяч гектар. Чого немає ні в одній країні. Невеличке уточнення. Там особливо, бо я з Галичини, а там партія «Свобода» при владі. Там партія влади вони. І в нас агрохолдинги скупили теж всю вільну землю, немає, не пустує. Ви взагалі робите різницю між, там, між вітчизняним латифундистом і ймовірним іноземним, який хоче прийти теж тут? Дивіться, іноземні компанії, які працюють в Україні лише 2 роки, мають право за цим законом приходити і купляти землю. Землю зараз у нас, то що і на Галичині, і на Сході, і в Донецькій, і в Луганській області, і в Кіровоградщині, ніхто не скупив. Вона зараз в оренді. Так. Але концентрація цих орендованих площин величезна. І хочеться вже їх конвертувати. Причому не по ціні в 10, 12, 15 тисяч євро за гектар, а за 1,5–2 тисячі доларів. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок. Добрий вечір. Доброго вечора. Віктор з Харківщини. Я, значить, хотів сказати тарифів і от це граждан. Граждани теж різні, розумієте? Ще при комуністах. Одні робили в полі, другі от ці ради палкою не догониш. Так же само і зараз дивлюся, є, люди є ті, що їли позають, дбають там козочку, курей, діти не родичаються. А других діти побросали, сидять тільки боліють, не за що в них здоров'я нема, тільки жалуються і все проче. Так то теж реагуйте на... Питання. Граждан трошки розділяйте. Питання, які у вас? О, вже наговорилися. Пане Олексію. Ну, це моя репліка, щоб глубже розуміти і реагувати на обмеження. Дякую вам за репліку. Не інтересує їх хто. Дякую. Пане Олексію, перед тим, як бути відповідати і глядачу, і до теми програми, скажіть для глядачів, ви прихильник того, щоб земля була товаром? Ну, это, знаете, не, как, так, так не. Это такой простой, сложный вопрос, на который нет простых ответов. Просто отвечайте, так или не? Я, ну, понимаете, если я скажу «да», это будет означать, что я поддерживаю нынешнюю токсичную реформу. То есть, на самом деле, если говорить о том... То вы не... В том варианте, в котором она предлагается, сейчас нет. Категорически нет. Почему? Потому что на самом деле та модель, которую сейчас пытается навязать власть и в виде так называемой земельной реформы, это чисто компрадорская модель. Это, вот, если мы вспомним из истории, что такое компрадорские элиты, компрадорская как бы, система, это когда, знаете, есть вот такая вот прослойка национальных, так называемых национальных элит, которые контактируют с крупным иностранным капиталом, являются посредниками на внутреннем рынке. Когда, допустим, нерезидент не может напрямую землю купить, но он может купить через украинскую компанию, которая будет владеть через опосредованное там да, я участие. Я точно вас перерву. Пане Олексій, вы сказали, что вы не є прихильником того, чтобы земля была товаром. Так, я зрозумів, пані Світлана, вы теж не є прихильник, чтобы земля была товаром. Я прихильник того, чтобы земля была товаром, але
Я за розумний. Це відповідний ринок землі, а не базар і не розпродажу, яку зараз влаштовує влада. Пані Іво, дивіться, так виходить, що ми всі ж з вами, ми ж в темі, ми ж знаємо прекрасно, що частина тих акцій протесту фінансується тими ж таки вітчизняними латифундистами, які не хочуть платити гроші за землю, а їм вигідно за два міські дерті зібрати у людей паї по якихось фіктивних в районних нотаріусах позареєстровувати якихось лівих договорах, які дозволяють потім рейдерство. Это самое большое заблуждение. Вот на самом деле я вам сейчас на очень простом примере объясню, кто является главным бенефициаром. Слава Богу, уже пожвалось. Да, да. И кто является драйвером этой реформы? Вот просто на простом примере. Фактор конкуренции сейчас между фермером, семейным хозяйством и крупной аграрной компанией за пользование землей. Не за владение, а за пользование, то есть заключением договора аренды. С помощью чего они конкурируют перед собственником, да, вот перед обычным владельцем пая? Они конкурируют арендной платой, которую они ему предлагают. От чего зависит арендная плата? Она зависит от уровня добавочной стоимости, которую собирает фермер или семейное хозяйство, или аграрная компания с одного гектара земли. Допустим, если собирает фермер там, $500 с одного гектара, он может заплатить там, $100 аренды. Но фермер не может конкурировать с агрокомпанией, потому там агролизинг, там есть кредиты халявские с Европы. Нет, так я же вот хочу закончить мысль. Сейчас они конкурируют с помощью арендных ставок. И фермеры, и семейное хозяйство выигрывают эту конкурентную борьбу. Почему? Потому что у них уровень добавочной стоимости, который они собирают с одного гектара земли, в 2, в 3, в 4, в 5 раз выше, чем у аграрной компании. Почему? Потому что они занимаются продуктовым многообразием. Они выращивают там овощи, фрукты, животноводство. Аграрные комплексы все в тени мают доходы. Аграрные комплексы, они заточены на монокультурный экспорт. То есть они выращивают там зерно, или подсолнечник, или рапс, соль, все это гонят на экспорт. У них, у них эффект на масштабе, понимаете, эффект на масштабе. То есть они могут с одного гектара собирать, например, там $250. Ну, они, кроме того, как экспортеры, им сегодня... Да. Я зараз мы продолжим, у нас телефонный дзвоночек. У нас, пріоритет – це глядач. Да. Доброго вечора. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, говоріть. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хочу вас задати вам одне таке запитання. Будь ласка. От ми вже хочемо отримати соціальну сферу. 20 років ми не можемо добитися в себе в селі соціальної сфери. Я знаю, за що питання. Питання про те, що соціальна сфера на селі, точно так же, як і працівники сільськогосподарських підприємств або совхозів, колхозів, хотіли би отримати землю як пай. На жаль, держава про це спочатку почала турбуватися, потім забула, і фактично немає досі імплементації змін стосовно того, щоб люди... Та ж колгоспів нема. Слухайте, землі запасу є. Тому вони мають право взагалі-то думати, що можуть отримати. Але немає тієї рушійної сили, яка би взялася за це. Тому що невигідно райдержадміністраціям, облдержадміністраціям, які фактично до сьогоднішнього дня розпоряджаються землями сільськогосподарського призначення за межами населених пунктів, видавати землю, фактично вони втрачають свої доходи тіньові. Про те, що ви говорили. Тому що битва ж йде не лише за землю, яка розпайована. У нас лише кожен четвертий українець, один, два, три, і ще четвертий. От я власник землі, я пайщик, да? У мене є пай земельний, у вас немає. Ви латифундист у нас страшний, да, страшний, у мене аж майже 5 гектарів землі. Так от, головна ж боротьба розворачується не за те, щоб у мене купити землю, а за майже 11 мільйонів гектар землі, яка є державною, не розпайованою. Рівня Академії наук, то є багато розгорної землі. І якраз ось про це зараз нас і питає глядач, що вони чекають 20 років, щоб учителі, лікарі, фельдшери, які працювали, відпрацювали дуже багато років, я старший по 30 і по 40 років люди працювали в сільській місцевості, насправді в того часу це дуже тяжкі умови, щоб вони теж отримали свою землю. Про це ніхто не хоче турбуватися. Але я не проти. Якщо слуги народу поставлять ціну на український чорнозем вище, чим найвища ціна на глинозем і суглинок у Голландії. Якщо ціна за гектар буде більше 60 тисяч, це нереально. Хоч я з іншого боку, з чому я погоджуюся, що після того, я підтверджую, дійсно, що це закривається мафіозна тіньова схема для РДА, для районних рад і для обласних. І воно ще більше підказує, просто що ми з вами не впливаємо на ситуацію, що їх треба ліквідувати, як ланку в державному управлінні. Вибачаюся, у нас є телефонний дзвінок, і потім ваша черга. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка.
Добрий вечір. Доброго вечора. Будь ласка, задавайте питання. Хто ви, звідки ви? Область. У мене таке питання. От при розпаюванні землі, так як і про розподіл заводу і всього, кожного члена земельного паю обманули на гектар. Як було рішення зборів виділення 3 гектари, там, наприклад, 40 сів у нас, 100 тисяч, 3 тисячі чоловік, то нам розділили по 2, поки акти виготовили. По гектару цієї землі вкрали, виписали державні акти, бо знає на кого, де виписали на такі, що вони тут не живуть і не знають, де цей Мірополь, наприклад, в Мірополі живуть. Дякую, зрозуміло. За неї зараз беруть за оренду $350 за гектар. Дякуємо. Ви готові відповісти? Да, я просто хотів там ще как бы закончить мысль, потому что вот вы сказали, что крупные латифундисты являются драйверами, ну, как бы противятся этой земельной реформе. Наоборот, крупные аграрные компании сейчас являются основными заказчиками этой земельной реформы. Я просто вот хочу закончить мысль, чтобы наши зрители поняли, почему. Я начал с того, что как бы сейчас конкурируют фермеры с крупными аграрными хозяйствами с помощью арендной платы. И фермер может предложить большую арендную плату, потому что у него более продуктивное хозяйство, чем крупная аграрная компания. А вот когда будет открыт рынок земли, чем они будут конкурировать? Они не будут конкурировать уже арендной платы. Они будут конкурировать уже количеством денег, которые будут предлагать за один гектар земли. А кто выиграет эту конкурентную борьбу? Фермер, который не может взять в банке кредит? Или крупная аграрная компания, которая уже сегодня западные венчурные страховые фонды готовы дать под 1-2%? Потому что на Западе сейчас нулевые, даже отрицательные процентные ставки. За каждым крупным аграрным холдингом стоит такой своеобразный финансовый аватар, который уже сейчас готов ему дать столько денег, сколько ему нужно на выкуп его земельного банка. И кредитовать его будет под 2-3%. И разговор, как сейчас идет между крупными аграрными холдингами и этими западными финансовыми компаниями. Сколько вы сейчас платите украинским крестьянам за то, что пользуетесь их землей? Они говорят, допустим, там 10-12% от нормативной оценки. Они говорят, а нам будете платить 4-5%. И для нас это будет вот как бы выше крыши. Но, бачите, для людини $350 – это суттєво. От что вы відповіли глядачу, что дозвонився? Дело в том, что вот как раз вот то, что мы сейчас слышали, это как раз классический пример того, когда нужно начинать реформу. И нужно начинать тогда, когда государство навело порядок именно в структуре учета титулов собственности, да? Когда нормально работает земельный кадастр, когда вот такие схемы, они как бы все расследованы и выявлены фиктивные собственники. То есть, когда наконец-то сформированы четкие государственные реестры земли, когда каждый знает, где его земля, где как она разграничена и так далее. Потому что то, что сейчас нам хотят предложить, это фактически повторение приватизации 90-х годов. Мы все прекрасно помним. То есть, ну, тогда выдали всем ваучеры, сейчас за копейки хотят купить землю, а потом вся страна погрузится на несколько лет в тотальное перераспределение прав собственности. Потому что мы все прекрасно понимаем, что первичное перераспределение капитала, когда меняется право собственности, это 2-3 года кошмара в экономике, когда постоянные рейдерские атаки, захваты, войны и так далее. Так, бо в них такі фіктивні ці всі угоди. А ви кажете, суглинки голландські. Я вибачаюся, у нас є телефонний дзвіночок? Будь ласка. Ви мене чуєте, да? Да. Так, чуємо. Слухайте, це Різанська Новоселиця, Васильківський район. Ага. У нас райдери вже 8 місяців, і ми туди зверталися до президента, кого нам ніхто нічого не допомагає. Нам вони не дали урожай зібрати, нас ці райдери матами вкривають, голову колгоспу нашу побили, підмінили, всім другого колгоспу кинули, нелегальні. І ми не знаємо вже до кого звертатися. Головно, бухгалтера побили, і ніхто нам нічого не допомагає. Дякую. До речі, пані Світлана, я хотів би, щоб нагадати і глядачам, і, власне, вашу відповідь, я буду відповідати, що часто якраз колишні атошники без соціалізації, вони якраз і приймають участь в рейдерських атак. Беруть участь, так. На жаль, у нас за це має відповідати Міністерство внутрішніх справ. Для того, щоб не було так, як ви говорите, коли люди, наприклад, посіяли врожай, вклалися, затрати понесли, а потім приходять молодчики з автоматами, заганяють свої джондіри, які збирають врожай і їдуть, і не оплачують нічого. Окрім того, саме законотворець мав би прикрити систему рейдерського захоплення не лише фізичного, але й документального, те, що у нас відбувається. У нас можна прийти, домовитися з держреєстратором і перереєструвати це поле на себе, привівши рішення суду. Дуже часто це рішення суду може навіть бути напечатано і печатка зроблена, підробні. Все, держреєстратор зробив всі документи,
приходить людина і говорить, це тепер моє поле, а ви йдіть киш. І ще один момент. Земельний кодекс поставлено всього 3% від грошової оцінки. Мінімальна планка для оплати, якщо за оренду паю. На жаль, ви ще не підставили. От якби було, було би трошки легше. Але є ще один момент. Саме законотворці мали були би переживати за те, щоб розширювати можливість власників земельних паїв і взагалі землі, не лише цих присадибних ділянок, для того, щоб вони могли ефективно оперувати і користуватися своєю землею і були захищені від недоброчесних орендаторів, які можуть зібрати урожай і не розплатитися. А люди потім не знають, де знайти ту людину, яка вирішить їх питання. Давайте таким чином. Ми знаємо, що вас вже тепер ми знаємо, і глядачі знають, що у вас є 5 гектарів землі, але ми мусимо переходити до іншої теми. Отож, наступна тема. Долар продовжує дешевшати, а ціни не падають. Сьогодні за один зелений в середньому просять 23,5 гривні. Чому гривня знецінюється, а українці не бачать цього на цінниках, пояснив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Від будь-якого явища хтось виграє, хтось програє. Зміцнення гривні – це добре для громадян України, тому що вони стають багатшими, насправді. Ну, тобто, кожна гривня, яку людина отримує, там, вона більше важить. За неї там, потенційно можна більше купити. Але існує проблема, що при зниженні курсу гривні не так само стрімко падають ціни. З цим потрібно працювати. Це робота антимонопольного комітету. Пане Олексій, от людина на самокаті. Він доробиться до самоката. Він, ну, скажіть, що він мали? Дуже трудно коментувати такі, ну, такі висказання, тим більше прем'єр-міністра. Да? Ну, поэтому я бы сказал так. Вот смотрите, трудно себе представить, чтобы подобный спич говорил, например, премьер-министр Польши, да, или премьер-министр другой страны. Вот в Украине почему-то такие спичи, вот они могут звучать на таком высоком уровне, и все как бы слушают. Как бы, а что у нас премьер-министр может тыкать и президент? Да, и серьезно воспринимать. Вот если возьмем тех же поляков, у них есть такое понятие, как злотоцентризм. Да? И вот, например, когда поляк, который работает где-то в Англии, он звонит домой, вот он, например, у него спрашивают, сколько ты зарабатываешь денег, какая у тебя зарплата, он будет называть цифру в злотых, да, потому что, например, ну, чтобы его родственники, они не поймут, сколько это, допустим, там, в фунтах стерлингах, да, или в другой какой-то валюте. Потому что на самом деле у нас расплачиваются люди не долларами, и они расплачиваются гривнами. И премьер-министр должны интересовать цены, которые фиксируются в гривнах, а не сколько можно купить долларов на гривны. Потому что, несмотря на то, что гривна укрепилась, но тарифы никто снижать не собирается. Несмотря на то, что сейчас цены на газ в Европе находятся на 12-летнем минимуме, и все европейские страны, и потребители всех европейских стран ощутили это снижение. У нас почему-то, знаете, когда говорят, у нас должны быть рыночные тарифы, рыночные тарифы образования. Но почему-то, когда цена на газ растет, это как бы срабатывает. Так вот, когда в Европе цены на газ на 12-летнем минимуме, почему-то никто не спешит снижать цены на газ для населения, почему-то никто не спешит снижать производные тарифы на тепло, горячую воду и так далее. Поэтому точно так же мы посмотрим на любые ценники в магазинах, там, на заправках и так далее. Нет этого снижения цен, которое было бы адекватно укреплению гривны. Поэтому людей интересует, сколько они зарабатывают гривны и сколько они тратят гривны. Скажем так, покупательная способность гривны, она определяется не через обменный курс. Поэтому, к сожалению, вот такие ситуации, они будут происходить. Почему? Потому что у нас монополизированы ключевые рынки, да? И любое укрепление курса гривны используется этими монополиями для того, чтобы просто получать сверхмонопольную ренту. Они не собираются менять цены, снижать цены в зависимости от того, что там курс гривны укрепился. И кроме того, есть еще такое понятие, как инфляционные и девальвационные ожидания. Все прекрасно понимают, что сильная валюта является производной сильной экономики. А какая может быть сильная валюта в экономике, если возьмем украинскую? Да? Если у нас промышленное производство в октябре упало на 5%, и оно уже падает 4 месяца подряд. Фактически мы уже находимся в состоянии промышленной рецессии. То есть сильная валюта при слабой экономике – это временное явление, вызванное искусственными факторами. Монетарная политика
политика Нацбанка, сверхжесткой монетарной политикой, вот эта пирамида ОВГЗ, которую выстраивает Министерство финансов, привлекая сюда так называемые горячие инвестиции, спекулятивный капитал, когда сюда заходят деньги нерезидентов, разогревают наш валютный рынок, укрепляют гривну. Почему? Потому что нерезидентам выгодно покупать наши облигации, с которых процентный доход, по которым от 14 до 20% годовых. И, соответственно, все прекрасно понимают, что рано или поздно этот аттракцион невиданной щедрости, который сейчас происходит, в том числе и Министерство финансов, в виде этой пирамиды ОВЗ, рано или поздно разрушится. И все экономические субъекты закладывают в прогнозах не такой курс, как сегодня. Они прекрасно понимают, что рано или поздно произойдет обвал этой ситуации. Соответственно, поэтому не спешат снижать свои цены. И еще самое главное, отличие нашей торговой модели от западной. Почему на Западе цены эластично меняются, почему у нас такого изменения нет? Потому что на Западе высокий уровень платежеспособного спроса населения и торговые сети зарабатывают на небольшой марже, но на больших оборотах товара. А в Украине совершенно другая ситуация. У нас очень низкая платежеспособный спрос населения, и наши торговые сети зарабатывают на колоссальной торговой наценке, а не на оборотах. Они прекрасно понимают, что если они сейчас снизят цены, например, на 20%, украинцы не станут на 20% больше покупать товары. Я с вами погоджуюся. Тобто все мудро ви сказали. Єдине, що у макроекономіці, скажімо, таке от штучне завищення, воно просто губить ще вітчизняного виробника, який працює на експорт. Це ще одна тема, тому що ми фактично... Але в нас зараз є телефонний дзвіночок, а потім пані Світлана Дима. Доброго вечора, ви в ефірі. Чекала і не дочекалася. Пані Світлана, до цієї теми, власне, курсу долара. Власне, буквально... Вчора-позавчора Ukrainian Economics Outlook – це прогнозна група, яка щороку дає макроекономічний прогноз на найближчий рік, говорила про те, що якщо НБУ не почне девальвувати гривню до її справжньої цінності, якщо ми згадаємо початок року, це за долар було 27 гривень, а зараз 23 там, з копійками. Да, і фактично люди, які по 27 вклали за 100 доларів 2700, знали, що це їхні гроші, бо ми ж у доларах фактично фіксуємо гроші для того, щоб вони в нас не згоріли. Да? То зараз вони, здаючи ці 100 доларів, виявляють себе ошуканими, а ошукала їх держава. Вони не 2700 отримують, а 2300. Ну, 2300. Ні, ну якщо би це було... Скажімо... Але банки вже зараз стрес-тест ставлять по 40 гривень за долар. Тому що вони розуміють, що оце іскусственне, штучне стримання ситуації і штучне укріплення гривні, воно теж має якусь кінцеву межу. Дефолт? Не переживайте. Наші мальчики на самокатах. І дуже розумні міністри фінансів. А що там, Мілованов, по-моєму, зізнався, що він інтелектуально старинний? Ну, я зв'язана Мілованова за пані Маркарову. Вони придумали іншу ситуацію. Вони розуміють, що треба буде кудись тікати. І вони вже розробили повністю документацію і буде створено агентство по управлінню державним боргом. Якраз оцими ОВГЗ. Туди підуть і будуть управляти. Та там 140 мільярдів по бюджету закладено за обслуговування боргу. А там буде так легко в ручному режимі комусь видавати можливість повертати скоріше ці гроші, які вони вклали, і виводити спекулянтам, забирати з українського ринку валюту, чи не видавати, і за це отримувати свій процент. Цьому всьому немає ніде. Просто українці, на жаль. У вас півтора хвилинки, будь ласка, доповнення до макроекономічних наслідків, про які вже сказала пані Світлана. Вы очень правильно заметили, подняли тему дефолта. На самом деле мы прекрасно понимаем, что на вершине пирамиды государственных интересов, вот в иерархии государственных ценностей, на вершине стоит не человек, то есть не человекоцентричная политика, а на вершине у нашего государства стоит кредитор, олигарх. Поэтому 145 миллиардов гривен, которые заложены на обслуживание долга, это больше, чем на образование, полтора раза больше на медицину. Кожна третя гривня. Кредитор для нашего государства сейчас важнее, чем здоровье нации, чем образование нации. Но вот как раз нынешнее правительство никогда не пойдет на дефолт, потому что они как раз являются выразителями интересов. Ну, поясните мне, глядачам. И вот для чего они делают эту пирамиду ВГЗ? Потому что они трансформируют внешний долг во внутренний. Потому что, чтобы отдавать внешний долг, нужно иметь валюту. А если ты трансформируешь внешний долг во внутренний, да, то есть наращиваешь эту пирамиду ВГЗ, а это внутренний долг, то ты всегда можешь расплатиться с кредиторами с помощью печатного станка. Только единственное, что потом все
ощутят это на себе в виде инфляции и девальвации национальной валюты. То есть они через механизм будущей... Дефолт выгоден олигархам чи ні? Дефолт олигархам не выгоден, потому украинцам что... Украинцам выгоден? Украинцам выгоден управляемый дефолт, так, через который проходили многие страны. Как дефолт управлять? Это обвал. Вспомним пример Исландии. Исландцы провели референдум и отказались возвращать долги. Не, ну справа тем, что Исландия, они взагалі сделали хитрый референдум, и они отмолились от тех всех боргов МВФ. Вот когда говорят, выгоден, не выгоден, это знаете, вот как, допустим, вот возьмем обычную семью, у которой колоссальные долги, и для того, чтобы вернуть эти долги, нужно уморить голодом там жену и детей, да? Что будет делать глава семьи? Он скажет кредиторам, я все отдам, только дайте мне возможность, как бы, хотя бы рассрочить этот долг и уменьшить проценты. Но он же не будет отдавать деньги в ущерб своей семье, видя, как умирает от голода, как бы и нормальное правительство, социально ответственное правительство, оно должно садиться за стол переговоров с кредиторами и говорить, что возврат сейчас долгов Украины является социально токсичным. То есть это будет отрицательно влиять на общество. Дайте нам отсрочку, мы все вернем, только дайте нам отсрочку, например, там, на 20-30 лет, уменьшите процент. Если бы у нас появился министр финансов, который это бы заявил, это понятно, это был бы сразу страшный сон кредитора. Но я вас уверяю, что кредиторы, когда они видят, что они могут или ничего не получить, или получить что-то, да, но в каком-то временном интервале, они бы согласились на эти условия. Я ведь экономической складовой хочу, власне, до идеологичной, бо вы там сказали про социально ответственный уряд. Насколько я понимаю, они себе уряд классифицируют как либертарианский. Зараз ніби кажуть соціалістичним ухилом. А мы начинали программу с чего? Что свободівці, которые рахуються ультраправими, ну нехай не ультраправими, как националисты, а в всьому світі націоналісти, вони за приватну власність не порушують. Ну, і вони обслуговують маленьких бюргерів, так? Виявляється, в нас свободівці соціалісти теж. Скажіть, будь ласка, ідеологічна складова. Що взагалі відбувається на ідеологічному фронті? Це просто примхи олігархів, чи їм дійсно байдуже ідеологія? У нас дуже багато років всі партії, верніше, політичні проекти, у нас фактично класичних партій немає, були за все хороше проти всього плохого. Так от, звертаючись, вже залишилося дуже мало часу, звертаючись до наших телеглядачів. Ні, для цього я час вам дам. Да, хочу сказати, що сподівайтеся лише на себе, лише на свою родину, яка вас може підтримати, тому що уряд, який прийшов і називає себе урядом технократів, взагалі в технологіях нічого не розбирається. Вони працюють по методичкам, які їм приносять чи з МВФ, чи ще звідкись. І тому оці такі дитинні пояснення пана Гончарука, ну, у мене економічна освіта, коли він починає от такий бред нести, ну, мені, чесно, просто соромно. Ну, але мені здається, що люди вірять. То подивіться на підтримку, яка обвалюється у Гончарука. Вірили, поки не вірили до тих пір, поки він не відкрив рота. Як відкрив рота, але коли в нас парламентська президентська республіка, і коли та в нас не парламентська президентська республіка, вона у нас президентська, тому що у нас всю повноту влади на себе взяв офіс президента. Він нас призначив фактично уряд. Ну і що? Він призначив фактично уряд. Вони призначили фактично парламент і розподілили там посади. Тому вони за все відповідають. У нас ваша точка зору. У нас парламентська президентська чи у нас вождівська республіка, от якщо говорити правильно. Тобто у нас как бы есть на вершине пирамиды, знаете, как о государстве инков. Вот большой инка, да, вот он сидит, и вся система работает, пока большой инка находится, сидит вот на своей пирамиде, да. Как только большой инка исчезает, как это мы видели на примере Януковича, да, вот эта вся система государственного управления, она рассыпается как карточный домик. Поэтому у нас, знаете, как у нас никогда реальные экономические и политические процессы не соответствовали вот этому законодательному зеркалу, да. То есть у нас это две параллельные прямые, которые практически никогда не пересекаются. Ні, ну мене цікавить просто, бо ми тут говорили, і ми вловлюємо тінь однієї людини, яка профінансувала створення політтехнологічної фірми «Слуга народу», і так само зараз очікує певних рішень від головного «Слуги народу». 19 числа апеляційний суд Києва має винести рішення стосовно того, чи була законна чи незаконна приватизація Приватбанку. А от цю дату дуже чекають і рішення в МВФ, да, в Міжнародному валютному фонді, який пообіцяв, начебто, під таку красиву дату пану Гончаруку 100 днів його прем'єрства, видати новий транш. Але цей транш у 5,5 мільярдів – це не для розвитку економіки. Він іде для того, щоб покрили борг попередніх періодів. Тому не вірте, тому що іноді говорять нам з трибун ці мальчики в подкатаних рубашках і на самокатах, насправді вони не знають одного ключового слова, яке може відродити українську економіку – промисловість. Вони цього слова взагалі не знають. І будки ніякої не будували в своєму житті. 30 секунд ваші. Не просто не знають. Замміністр економіки у нас в Фейсбуці пише, а взагалі потрібна країні
промышленная политика, ставит знак вопроса. А министр экономики задает следующий вопрос. Что делать с ФОПами? Да? То есть вот эти два вопроса, они как, ну, просто как лакмусовая бумажка показывают уровень экономической политики в стране. Потому что если экономический блок правительства задает такие вопросы, это на самом деле вселяет ужас. Дякуємо. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичний експерт Світлана Кушнір та економіст Олексій Кущ. Я дякую нашим гостям і передаю слово моєму колезі Івану Міглазу. Він працюватиме для вас наступні дві години. Тож, Іване, тобі слово. Не чути нашого колегу, але ви залишаєтеся на нашому телеканалі. До побачення.